Перед вами осушувач повітря фірми Comfy. Ще такий осушувач ідентично схожий на фірму Горенія. Пристрої однакові по характеристиках. Зараз ми розкажемо про дану модель. Цей осушувач збирає до 16 літрів конденсату на добу. Виконаний в такому достатньо гарному дизайні. Нічого зайвого, все дуже елегантно дивиться і гарно зібраний пристрій. До його характеристик можна сказати, що пристрій достатньо продуктивний, достатньо великі об'ємні приміщення, так як у нього повітряний потік іде 150 кубів на годину. Літраж, кількість до 16 літрів конденсату на добу максимально він збирає при вологості 80% і температурі 27 градусів. Достатньо місткий бак об'ємом 3 літри, він у нас знаходиться на нижній частині. Ми бачимо отвір такий прозорий, через який ви можете дивитись рівень наповнення баку. Бак виймається дуже легко, зверху має ручку, поплавок, який фіксує заповнення баку. Пристрій зупиниться, коли бак наповниться водою. Назад вставляємо. Пристрій сам має коліщатка, ви можете пересувати, як його потрібно, як вам зручно. Зверху у нас є отвір для виду сухого повітря, є панель керування з дисплеєм. На задній частині у нас знаходиться фільтр. Фільтр багаторазовий, він отак знімається, його можна чистити, мити. За фільтром у нас є датчик вологості і також радіатор, на якому збирається конденсат. Під фільтром ми бачимо, є роз'єм, закритий заглушкою. Це дренаж, ви можете підігнати при необхідності зливу конденсату в окрему тару. Якщо не потрібно, ця заглушечка має стояти. У нас є фіксатор, на якому можна змотати так дуже зручно дріт, якщо вам не потрібно. Ця штучка також знімається. Бачимо основні характеристики даного пристрою. Виробник вказує до 20 літрів, вага пристрою 14,4 кг, флотенд R134A і потужність 440 Вт на годину. Ми підключимо його через пристрій, який вимірює, і покажемо вам, скільки він споживає енергії. Насправді, адже осушувачі більшість споживають менше. Коли ми включаємо в розетку пристрій, загорається дисплей. Один раз сигналізує звуком, що є мережа. Кнопкою Power ми запускаємо пристрій, він достатньо швидко включився, запустився компресор і вентилятор почав дути. Зразу відчувається, що повітряний потік дійсно у пристрою хороший. Так як руку тримаєш, відчутно. По налаштуванню. Плюс і мінус кнопками можна виставляти певний рівень вологості, який вам треба підтримувати. Максимально низький тут поріг 35%, це більше, ніж достатньо, адже людині комфортно вище 40%, навіть вище 50%. Ви можете кнопкою таймер поставити таймер на виключення, виставляєте певну кількість годин, яку вам потрібно, щоб пристрій відпрацював і виключився. Якщо таймер не потрібно, ним можна не користуватись відповідно. Можна включити кнопкою турбо окремо, швидкість обертання вентилятора починає ще бути потужніше. Вже повітряний потік. Можете виставити кнопкою мод Continuum. Це режим постійний, тобто безперервний. Якщо ви поставили 35%, він допрацює до 35% і виключиться. При режимі Continuum він буде працювати постійно. От, в принципі, це основне те, що стосується по налаштуванню. Тепер ми подивимося на пристрій, який вимірює живлення, і бачимо, що споживання йде на рівні 210 Вт на годину. Пристрій трошки розженеться і набере потужності більше, але там буде споживання набагато менше, ніж вказує виробник. Там буде орієнтовно 250-300 Вт. Це гарне споживання для даного літражу пристрою.